Ты там в гаражі щось покажеш. Пеніс. Літл. Мікро. Папа. Що ми поробляємо, батя? Що? Блять, воно лежає паскуда. Зараз я все зроблю. Він сам повинен. Блять. Так. Ну, я ж все правильно зробив. Що воно, блять? О. Оп. Вот так, да? Оп. Видно, цей прибор тоже пальнув. Дивись, ти уйобіще. Щоб я не матюкався. Він такий дуже модний цей прибор. Сам. Він сам рішає, що йому і як робить. Може там телефон треба чуть-чуть подвинути, мені кажеться. Може, да. Воно там не функціонує, да-да-да. Бля, пацани, сорі. Немножечко вас тарабаню, так сказати. Привіт. Батя, чисто на зритель. Батяня, як ти в екшенері з аквариума. Привіт, батяня. Насипай щось, може. Жалко, що ти не встав чуть-чуть раніше. Чого? Ми тут клеїли пленку мені на телефон, а потім її нахуй зняли, тому що піздець був. І що, викинули? Китайське гімно викупила. За 500 рублів? А воно шур, і зірвалося, і все. Піду клеїти за 600. Хай наклеють професіонали. 500 рублів дати? За що? Я хочу, щоб ти з лісу вийшов і знову зайшов. Вже нормально у вас видно? Що у нас нормально? У нас все нормально. Що там балансировки якось? Блять, я зарацую цей стабілізатор йобаний! Та успокойся, не нервничай! Йобну, блять! Не нервничай! Ну ти його не підсунув. А ти його не підсунув? Ну там трошечки, Артур, бачиш, там не цього. Чітко посередині. Так, так, так. І перебирати чітки. Чітко посередині. О, ваші вже балансує. А чітки? А кому здесь чітко? Боже. Зарин спаде, поставлю нічого. Телефон може пасти, ти неправильно ставив. Батя, а ти куди зараз? Я ж неправильно поставив його. Все нормально, батя, не переживай. Я дівок ще не так ставив. Дівок не так ставив? Їх полегше ставить, вони за траву тримаються. В лісі. А в хаті зайшла запалення за землею. Ти були з дівками вчора чи ні? Ні, ті дівки, блядь, ну що всі. Ти ще спитай, чи груповуха була? Да, ти ще спитай, да, кого ми там тра-ля-ля. Ми були пацани всі голі. Хто був? Хто був? Тарасюк хто? Не треба по ім'яна, не треба називати. Грисюк був? Безфамільярність. Грисюк і це, як це воно? І Крисюк. Як це воно? Там всі такі фамілії. Крисюк, Тарасюк, Піздюк і Мошунюк. Дай на все щось похавить, брат. На все похавить. Бо я умираю. Маніта, піздіта, ахуїта. Насип щось, мам. Турбелло, ахуєло, Монтенерло. Мам, насип що там? Ну, кофе там. Що насипати тобі сильно охо? Слухай, як там цей дядя Саша розказав? Абуело. В Іспанії дід називається Абуело. А я кажу ахуело, а не абуело. По-іспанськи дід абуело. Ахуело ти, старе. Мам, я взагалі не викупаю поки. По-іспанськи абуело. Мені треба похавати і щось насипати. Дай мені хоч три пельмені. Іди в спадку. Мої пельмені. Ну що тобі три пельмені жалко? Ти їла. Ти їла? Я не їла. Кажи, осуждаю, осуждаю. Боже. Ну візьми вилку собі, ну що ти пальцями їсти будеш з миски? Я візьму собі одну тарілку, ти, Вася, блядь. Звір, блядь. Ти, Вася, блядь. Я ховала пальці в носа собі і облизувала. Я ж не знаю, звідки тебе тоді пальці ростуть. Ну візьми вилку собі. Ой, господи боже. І на землю, да, поставити, як кіськи? Йди в сраку, вже 4 хавай. Що, 5 пельменів жалко? Смисі, 5, ми торгувались на 3, блядь. Давай борщ будемо їсти. Диви, яке говно. Боже, яке ти жадне. Я жадне? А ти? Ти
Ти як мене конфети з'їла в дітстві з Нового року? Він не може мені простити ті конфети, блядь, в третьому класі, ти понімаєш? А ти нашу забрала? Де діда напосівала, а ти кобила здорова? Це не напосівала, це він йому дали подарок. Він напосівав і йому подарунки на новий. Йому дали подарок в школі, я з'їла дві конфети шоколадні. Він мені до сих пор не може цього простити, блядь. Не дві, а 20, блядь. Я, конечно. Ти креса, ти вкрала конфети. Да, естественно. Я їм пельмени і стимую на двічі. Прямо зараз приходите, буде дуже смішно. Мені вже пельмени вкрали. А уксус будемо? Уксус, тобі той уксус, блядь. Уксус п'ється на дурняк, коли хто п'є горілку і кап на дурняк, і уксус сладкий. Артур, тобі не можна уксусу. Блядь, а що ж ти мною командує? Мама, блядь, що це таке? Зараз я їм рот її скотчем і хай мовчи. Да я сам собі навалю. Тобі не можна, в тебе ж язва була. Лежать молча! Молча лежать! А ти бухаєш, тобі можна? Йосип. Я, між прочим, була... Йосипка, йди! Йосип на кобилі. Батя, ти куди? Ховається вже. Батя, що ти там мутиш, бать? Лодку мию. Мацає лодку. То миє, то розкладає. Зроби кофе, будь ласка. Вчора виплив з річки і вона льодом покрилася, представляєш? Охуєнно, не холодні. 0 градусів. Холодні, холодні, бля, піздець. То давай нагрій. Грій, да похуй. То похуй, то нахуй, похуй. Сметана така недобра, піздець. Це з магазина. Чо ти, блядь? Той головатою башкою крутиш там. Ти нічим крутиш. Ні. Ти знаєш, що я опять не курю? О, я а чула. Ти лисий, батя? Йосип лисий. Йосип на кобилі. Лисий. Нічого собі насипав. Ні, ну, Іван, я вчора напився, але я навіть не закурив ні разу. Представляєте? А це називається, що ти напився, як ти дві чарки понюхав? Скільки взяв? Скільки ти випив? Ми так взяли, що ми друг друга не бачили, коли ж ти. Боже! Це вони тебе не бачили, ти їх добре бачив. Я їх не бачив, повір. Що ти? То ти ще, слава Богу, не ригав? Ні. Як ти можеш? А вони, може, ще йдуть то? Може, вони ще продовжують? Ні, Саня дзвонив, каже... Доповз? Доповз. Що це звук був? Це в мене. Якщо ми не пройдемо, то ми на пузі проповзьомо. Хочу так пити, мам. То я тобі там насилю. Ні. Як дела, пацани? Це йому робить кофе, а через півчаса він не уміє. Можна ще раз. Боже, я п'ю і я улітаю. П'янки не був замечен. Дивись, бо ти носу трохи подупив. Я вже полетів. Боже, ми з тобою дам їхати заражені. Це ти з тим. Ну як це воно називається, чіпляють на живіт? Пантронтаж. Це ти з пантронтажилася. А він що? Ну вчора в п'янки не був замечен. Ні. Но з утра слишком довго воду пив. Да. Я так пив. Пив, пив, пив. То ти що, водку пив, чи що ти пив? Коньяк. Ти що, тупетий ще прокурорша тут, чи що? І ти Йосип босий. Пивом. Бос що, намішав? Намішав такої грізюки? Ну це ти, блядь, дурний. Що ж, замурзався? А Яся що? Боже, він пропав просто. Він просто вже пив. Він шов, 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 пав. І ми його до мами відправили. Ужас! А він як його мама, блядь. Ша! Мать теж любить це приземлення. За землі. Да. Тягне до землі і все. Її всю дорогу тягне до землі. Та так, і воно так потягнуло, що їбанути. Це називається... Іде, на нього. Пам! Штабель. Все. Асфальт піднявся. Це не він упав, а та асфальт піднявся. Це таке землетрясіння було. Тут кобіля, як стіна асфальт. Чуєш, Сережа, а він скільки там того Ясіка і скільки там тої Тані, господи Боже. Ясік називається. Той Йосипа, той Ясік. Той дурний Ясік. Ой, Боже, який дурний. А він, бля, добре, він теж хоче пити без кінця. А чого він не Ясік?
Косил ясь. Конюшину. А він хай не буду казати, бо будуть розсуждати. Мама, не кажи, мама. Налив уже компот. На подвір'ї травечку. В Київ. Сьогодні в Київ їду, тому що мені ще пиздец. Ну там, короче, треба насипати там. Дівішки, на що за двічки? А ця мама вміє теж сказати, як цей син. Це пиздец. Я мала пиздець, грязний. Ну, чисто пиздец. Ніжідка моя носата, така моя красива бабуха. У мене просто не така. Носата, говорить, диви, дим якийсь іде. То ж це ці? Сусіди, що вони собі палять? Що вони вже палять? А чого в нас нема цього балона? Я б зараз вийшла і зробила пенку цю. Що це вже дай їм? Сережа, воно б ще подивити. Дай пизди, блядь, біля нашої хати палити. Бо в мене палка стоїть ондо, скора помощь називається. Та вони гріються. Постирай стірку, да? Вон. Вона вже пішла, пані голова-та пішла. Чіплятися. Маму видно, мене не видно. Да? Робот, як робота? Я роботу закінчив вже. Робота і охота, два це коли всім охота. Два дня віддихаю, але мама мене припахує. Карпати їдем? О, давай лучше подумаємо, чи ми їдемо, чи не їдемо. Ти ж приїжджаєш на ту середу? Так. Да. То коли в ті Карпати їх? На вихідні. Це треба, щоб ти нам сказав точне число, що ти там забронірував. Платити нічого не платиш, бо може баба в нас умерти, і ми вже не поїдемо. Баба викабелюється, Артур. Як вмерти? Через неділю і вмре, чи що? Вона сьогодні вже може вмерла, хто це зна? Та не вмерла так швидко, вона ще всіх переживе. А що їй ще добити треба? Що всіх переживе. Осуждаю. Ні, ти приїдеш нам або позвониш, напишеш, коли туди? Конкретно путівку. А чим їхати, я сам не знаю. Артур, я собі думаю, що це вони мають приїхати в Київ, і ви вже з Києва маєте їхати туди. Ну так, да, желательно так, звісно. Тому що це піздець буде. Та ти що? Ні, естественно. А на дроні тому, що всій бар знімав, ми там не помістимося. Не помістимося, ми. Це вам треба по-любому їхати в Київ. А ти така коментатор, що все знаєш? Звісно, я все знаю. А я хочу на вертольоті Зеленського. Залетіти. Боже, ти подивися, бля, як ти багато хочеш. Щоб я також туди залетіла, там побула і назад прилетіла. Ага. Під саму хату. Звісно, так. Маму під саму хату. Кіцьки сидять. Що бачимо? Так, я приїду, забронюю, я там знайшов пару готелів з басейном, зі всім, зі всією такою темою. Щоб буде ціло гарячі ванні, да. На цьому. Ну там не буде снігу, не знаю, чи ти на лижах покатаєшся. Ну хоч постої на них. Артур, а ще ви ще знаєш, куди можна їхати? Да. Дивись, поки ти ще не забронірував. Дуже крутий є в Львові. Я тобі можу. Буцін? Ні, дуже крутий. Там, де можна так віддихати, там і питання дуже шикарне. Що це таке? Ти можеш назвати? Відійди! Едем резорт. Зараз я тобі, блядь, це там віддихають дуже всі так і во. Нам не треба. Нам треба знаменитості? Гори. Гори нам треба. Я їду гори і в горах. Ми хочемо на лижі. А снігу нема, блядь. Там іскусственно їздить. Там є все, там що, по асфальті їздить, чи просто по горах? Ну, чи би ви поїхали в цей Едем резорт, там питання всяке таке. А нам нахи то питання, я хочу їхати, щоб не питатись. Мені більше. Ще поки не йде, посиди поки. Я ще зараз курс посуну. Що ж таке? Ночі. Куш, а що ж я тобі куплю? Офігенно. Дякую тобі. Блядь, що це таке? Мамі не треба казати. Мамі не треба казати? Чого? Ти що ж я тобі куплю? У мене просто інтернет упало, ребят. Уйобище на интернете.
Ты что, поедем отдыхать? Отец. Дядь, ты хочешь, да? Немного, да? Были вещи на интернете. Интернета полно много. Ну и на интернете телефон, ты еще не шуга отключился. Уже так хочу спать, я не выспался, капец, моим самым. Ну, ты же и вот время. Ну, 2 часа же еда, и мне сразу, а я же не знаю, что у меня сегодня по планам. Можешь поспать, если видишь. Мне друг же пригласил до него на стрим. Вы думаете, лодку ножи доточить, баба мама вчера кричала, что... Шо, что ножи тупи? Ножи тупи? Да. Так, все нормально. Блин, я хотел, мне пацаны хотелось с тобой на работу пить, представляешь? В смысле? Ну, типа, на, чтоб постримить, понял, на работу. Пить на работу с тобой. А, на работу? Ага, я понял. Что ж это делать? Да, ты будешь, ну, будем работать, что делать будем? А, можно. А ты пойдешь? Куда? А ты вообще такие глаза красные, что вы курили уже? Ничего мы не курили. Мать курила, я себе пустила на улице. Пей кофе. А ты не куришь, да? Нет. Ты пьешь кофе? Что? Наша его зробила. Заработки тебе не мать. Это хороший кофе? Да. И какой хороший кофе, не с кафе? Нет. А яке? Не с кафе. Це я купляю таке в одної жінки, вона мені насипає з якоїсь торби такої, що ніхто не знає, як вона називається. В смислі? Дороге. Може, вона якусь дичку сипе. Може, вона якусь дичку. Вона запечатана та торба. Може, якась хуйню сипе мені насипає. Да, зараз, як вона мене збирає з полу і сипе людям. Там такий чорний пакет закручений пиздатий. Я їй вже казала, дай мені того пакету, вона мені дала. Бо я кажу, синові їсти передам. То пустий пакет дало просто? Да. То треба було з кофе. Пустий, бо він закручується, як кетчуп. А ну покажи, де він? Він в кладовці. Я кажу, дайте мені цього пакета, бо я її відріжу цього, і туди я навіть снікерці я складу, бо він з фольгою всередині. А вона каже, а туди можна і вино наливати. О, якщо вино наливати, то туди можна слухай, все наливати. Слухай, в мене була така косметичка чорна, де вона? Не було. То що, ми їдемо з вином, Інга? За вином. Інга, їдемо за вином? Ми то їдемо. Куди? А, зараз? Так. Да. З яким вином? Що ти мереш? А де то вино є? Що ти мереш? Хто п'є вино, то в кармані вже гімно. А хто п'є горілку, то їбе свою і чужу жінку. А хто п'є коньяк, як ти, то їбе молодняк. Ну так, що? Ну, а нормально. Наш папа п'є кефір. І ходить щось робити на папір. І носить в лабораторію на коронавірус. І в Араш підеш зараз? І куди ти носить на кобелі, блядь? А що там в Аражі? То ж мене лодка там треба помити. Я тобі винесла води. А де Каріна, ма? В школі де? В якій школі? У третій. О, а що це вона вчиться? Це ж не вчиться? Так, вона вчиться. Йолки-палки, блядь. Я думаю, вона не вчиться. Вона вже кончила школу? Ні, ну я думаю, сидять по карантин на вулиці. Нельзя вчити. Ні. Вже не мало лі. Вийди з тою куфайкою, від тебе пилюка на стіни впадає. Я просто фотку поміняла, ребят. Київ сьогодні. Квартурку, чатку. Боже, я так лечу. Ну, типа. Ну і що? Пий кофе, бля, хорошо. Іду, п'ю кофе. Йдем пить кофе, чат. Йдем пить кофе. У нього написано сосуки. Сосуки написано. Йдем на веранду пить, да, чат? Що ти мереш? Що ти там шукаєш? Йдем. Косметичка моя пропала. Її тут не було. Анжела, твоєго кофе-то нема? Я скажу, як вчора віддихнув. Вже. Чуєш? Кофе-то нема? То є. А, то? Кофе нема? А то? Кофе немає? Дві години наверху. Я не бачила ніякої чорної кофетички. Бомбулєш там.
Дуже мене ще кріпатура, я зал пропускав. Який сьогодні день? Четвер? Я завтра, вчора должен бути в зал піти. Ну, для всіх субота, а для тебе четвер. А що, серйозно в суботу? Так в євреїв прийнято. А, ну. В суботу віддихають. Блять, мені телефон не заряджається. Чого? Бо він вже, блять, все. У тебе павербанк є? Пізда, в мене нема павербанк. Ой, блядство яке. Я давай. Тобі можу свій шнур дати, давай, але він же піде. Блоч, дай блочок мені, дай блочок. Бо піздец. Алло, йосип, нахуй. Дай би... І постав оцю хуйню на зарядку. Йосип на кобилі, блядь. Оцю на зарядку. А що, який, голубичну? Оцю, постав на обичну зарядку від твого телефону. У мене магніти. Блядство на магнітах. Блядь, мене тіпи сідають. Бля, типы, вас надо, короче, зарядить, потому что это пиздец будет, если я вас не заряжу. Если я вас не заряжу, вам будет пизда. Блять, оно еще и не достает, пиздец. А що, не резетка? Як його зарядити цей? Сейчас. Ну от, сюди треба засунути. Сюди, ну треба другий вход. Маленький вход. На це не підійде. Це, ну в мене теж ж не такий. Слухай. Ну в тебе теж не такий, а в мами... Оцей, так. Що це таке? Дай. Бля... Що? Та нічого там не буде світитись. Безправка. Дай мені купу. Ага. А ти що, взяв блок, щоб свій зарядити? Да, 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 бо тому що в мене ж там пацани сидять. Щоб я потім просто забрала його додому? Ти забереш, не переживай. І блок, і шнур. Що це за хуйня? А можна її туди поставити? Там це капуста. Класиця. Тяжело. Вже пора її... То ти взяв і блок, і шнур, да, повністю моє, Samsung? Да, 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 все правильно. Щоб, ну, щоб я потім забрала. Щоб ти викупила, типу, да? Ти заразиш, ні? Ні. Так лопатутися ужасно. А ти що, не куриш, папа? Ні. Зачем? Ну, хорошо, ну, ти хорошо, що ти не куриш. Спрашивайте, що це, чат. О, Боже, не трогай нас, нормально все. Ой, холодно. А ты куртку дам? Куртку досишь? Да нет. Что холодно? Нормально, можно жить. Гринки вкусный кофе, каким-нибудь шоколадом, да? Не знаю, что мама придумала. Сколько рок его отец спрашивает? 59 будет. 59 отцу. Будет. Кем батя работает? О, мне Боня звонит. Алло. Привет. Привет, что ты? Что там, я там чувствую. Супер, стримлю Зара. А что дома? Даша, что дома? Ага, я в два маю ехать, наверное. Ага. Что там, все нормально? Да, все супер. Відхожу. У тебя? Відхожу. Ну, давай, брат, работай, блядь. А я сейчас буду отдыхать. Молодец, блядь. Давай, брат. Хорошей работы. Что там спрашивают? Кем работаешь, батя? Спрашивают. Всякой. Малярчик, который плиточник. Все, вот так. Может, он давно очень хочет купить себе что-то. Что ты себе очень давно хочешь купить, бать? Я? Да. Я же сказал, электроскутер. Электроскутер? А, так изи. Так что? Давайте, типа, электроскутер поищем. На зиму? Не, на лето. На зиму куда ездить, да? Не, на лето. На лето? По городе, чтобы рассекать. Так можно сделать с мамой, да? Большой? Ну, двух мест, естественно. Ну, все, отлично.
Все. Баба, расскажи, каким я был ребенком, спрашивают. О, нормальным. Ну, это понятно, что нормальным. Не вредным. А в детстве что я делал? Ну да. Как вы меня воспитывали, расскажи. Бить не били. Бить не били? Нет. Ну это да. Папа не помнит. Я помню. Я уже помню. Там бабуся за ремонт мене дручила вчора. Ты на що йти ремонт? Якесь таке воля ще знайшла. Ну це обичний блочок. То воно, напевно, до чогось. Якось до айкоса може. Тому що тут написано, може, айкос. А в мене не було айкосів. Це, може, твоє. Це моє! Воно давно тут добіє, ти не приїжджала ніколи з айкосом. Хуй айкосом ти приїжджала. Ні, бо що в мене Артемове? Це давно добіє в мене тут. Ага. То це чиє? Я думала, це твоє. Інга, тебе стільки є на айкос? Нема. А в сусідів, може, є? В Лохів? Вони танцюють ламбаду, нічого не мають. Не курять? Мама, ким я був сином, питаю. Це, напевно, ця, блядь, зарядка. Дай сюди. Ця зарядка, блядь, дубіє в мене вже півроку від літа. Ти розумієш? Це Артур приїжджав з айкосом, хуяйкосом. Ти ніколи ще не привезла цього. Де моя зарядка до того айкоса? Ти щось малохольна, блядь? Де біжу? Я ж та зарядка там і була. Чорна така, де? Біжала, заряджалась. У мене пам'ять взагалі нуль, блядь. Мамі, ким я був? Якою буду ти нема? Непослушна, ти тікав на комп'ютери. Вдома, що тобі казали, ти не слухав, ти собі буцім не чуєш. Ну я на тебе трохи наїжджала, то... Ти я нормально чув, так? То ти там сидів, писав, там уроки ці робив, все. Слухай, а що від айкоса твій павербанк зарядить? Ну да, ну. Бо твій мій айкос на твоєму павербанку. Що це означає? Ти чуєш? Євпаті ти. Господи, бо твій павербанк заряджається від мого цього айкоса від шнура. Він заряджає. Від чого заряджається? Об'ясни нормально. Як воно називається? Твіч, хуїч, блядь, як то лопатка, ти кажеш? Блядь, дай я тобі покажу. Рашпіль, блядь. Піздец, блядь. Ну не можу об'яснити те, що в неї просто провод від айкоса. Вход цей. Тобі воно несе його. Якщо такий вход, то чого воно не буде заряджатися? Це ти дебіл, зможе, а не я. Зможе, зможе. Підходить, значить підходить. Інна, ти що, блядь? Так само, як члени. Такий підходить, такий не підходить. Розйоми не добачає, що що, блядь? Розйоми підходять різні, вона не викупає взагалі, блядь, цього. Вона... Блядь, Йосип. Дійсно Йосип. Так от, так яким я був дитиною? Хороша ти був дитина, одним словом. Послушний. Да? Ну це, що тільки ти ходив десь по комп'ютерах, ми тебе іскали везде. Пропадав, так? Да? Ну що, ви часто мене шукали? Ну, як ти був менший, то ми переживали за тебе, як ти вже був старший. Баба гравилася і п'ять кругом об'їжджав. Ми не переживали, бо ти вже був зрослий і мог дати отпор кому хоче. Ніхто на тебе не нападав. Ти же розкажи, які гроші крав. Оце що, да, було раз. Вікна заказала, пластикові. Ну, це всі діти через це проходять. Гроші сховала в шкаф. Приїжджають люди, вставили вікна до грошей. А грошей слишком маловато. Ну що, прям суму взяв? Ну не всю, ну взяв там половину. Бо я собі дозволила взяти колись тільки 10 рублів. То я за це теж, блядь, получила конкретно. Блядь. Я тиждень розслідування проводила. Він каже, не брав і не брав, не брав і не брав. Аж потім вже Віка сказала случайно, я вже випитала, де він, що він, з ким він водився. Що Віка сказала, що ти конфети купляв, всіх гощав, все всім купляв за це бабло. Ох, криса, блядь. Ой, блядь, отут думай. Криса, блядь. Ти, як сейчас, крутой, всім все покупаєш, роздаєш. Ти імей в виду. Ти імей в виду, що ти розчаєшся. Взяв собі гроші і пішов, що він вже крутий. Він вже тоді був крутий, треба всім все. Щоб всіх купити. Він все так всім хоче купляти всю дорогу. І вся Віка буде дружити, і ще якісь пацани будуть всі з ним дружити, бо він все накупляв їх.
А тут розчитатися нема чи. Вікна поставили люди. І що? А у папи, як завжди, в сейфі, в гараже, є бабки. Не гріже, да, монети сюди? Существує немного. І він прийшов вже, ти і заплатив. Все. Артур, дивись, будемо їхати на таксі до п'яного, бо мені ще треба знати гроші. У мене немає налічки. У мене є. В тебе є? Так. А де? А там на п'яному можеш цей приватбанк, ну, да, краси цього. Так, я щось придумаю, не переживай. Вони сказали, що будуть коло гроша стояти, да, але вони сказали. Да, я, да, нічого страшного, не переживай, монети ми візьмемо. Типа, щоб придумати, не переживай. Ну, щоб заплатити їм, я маю в виду. Заплатимо, заплатимо. Бо в мене взагалі немає налічки. Абсолютно. Мені є гроші. А там, може, можна телефоном розчитати. Так, хочу спати. Та я не думаю. Я, якби ти знав, як я хочу спати, блядь, піздець. А я не хочу. Ой, Господи. Я хочу спати. Ти будеш собі зараз спати, дінеш наушники, ти будеш херити. Так? Да? Блядь, ми їдемо на єбаному трафіку. Це що таке за трафік? Це таке хуйня. Саме головне, щоб ми не їхали, блядь, троє взаді, блядь, бо це буде пізда вообще, блядь. Та це бус єбучий. Ну ти що? Це ж не підвода з конем. Буде їхати часу 5 чи 6, блядь. Та ну блядь. Ні, може... Я сюди доїхав, знаєш, як я їхав? Я щас подивлюсь, може, я автопоїзд. Якщо є поїзд, я можу зараз прямо щас їбусь. Пойдем со мною, ребята. Артур, ні, ну давай вже, як договорились, то вже до мене. Да мені похуй на тих людей, блядь. То я вже хочу з тобою їхати. Ще він може щось хоче знімати? Ні. Зніміть це негайно. Пойдем в тепло, блядь. Бо холодно, пиздец. А є якась, тут якісь розетки существують, мам, отут? Нема, звісно, нема. А то де чайник? Де? Мені треба їх заряджати постійно, розумієш? Бо вони садяться, і все, їм пиздец. Ну і где ти, малень? Їм треба соску в рот дати? Сосать. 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 Заряжай нас. Заряжаю. Я заподивлюсь, може, є поїзд швидкий. Тому що, я тобі кажу, 5 часов хуярити на цьому трафіку... Та ну не, я ж не 5 часов, ти що, здурів? Я раз на Волгі їхав в Київ 6 часов. На Волгі, блядь! Ти спав до її? Ні, і це слухай. Ж треба було зняти голову, це піздець вообще. Слухай, я думаю, що вони нас швидко довезуть. Та ніхуя вони не швидко довезуть, треба було спитати, скільки ми будемо в Києві. То може там пишеться? Або позвони, та ніяких пишеться, позвони, спитай, скільки в Києві. Дей, дей. Зараз я позвоню, подожди. Я вже їсть її раніше, минутою менше, їм пиздець. Блядь, що я втів? Поїзд. Білети, поїзд. Київ. Чекай, зараз я спитаю. То йди свій питай. Поки при пам'яті. Мама, а що ви будете робити? А ми що ми маємо робити? Що, які у вас плани? З папою? Ну так. Да. Щось буду надо... їсти, варити. Ну, треба цей, забронювати... Пізду, ми не зможемо. От ти коли приїдеш той раз, ото тоді ти маєш вже все рішити, приїхати і сказати. Ну так, да, ну по-другому ніяк. Чи ми їдемо з тобою, чи ми їдемо віддільно? Ні, я не зможу поїхати. Я тільки з Інгою зможу зараз поїхати. Я вже... Ні, на той раз. На той раз? Ти ж приїдеш за паспортом. Да. От тоді собі за тиждень все рішиш. Ну тоді я приїду за паспортом, і ми маємо їхати в Карпати. Ну то ти... ми ж не знаємо на яке число. Якщо буде нормальна дорога, бо це ж всяке може бути. Ну так, да, це ж, блядь, шість може... будемо вже в Києві. Дорога може, блядь, підлетіти вверх і зламатися, блядь. Все ні, ну слухай, в два виїхати, то що, в шість тобі хуйово? Ні, це не хорошо, але я вже другим способом не поїду. Ну то все. Не тошні. Якщо нормальна дорога буде, це, типу, вона може слухай, і пропасти. Слухай, ну дивіться, яке сонце. Ну дорога може пропала, хуя. Та ну ні. Все. Або їм дорога... Дуже вигодно. Ой, нахуй це пиздіти про дорогу тут. Їм дуже вигодно, щоб вони скоріше доїхали. Ти що доїдуть? Не робіть кіно, не закручуйте. Режисери. Це їм щось насипає, блядь. Начинається. Ти мені закидуєш, а я тобі, блядь, відповідаю. Ти насипаєш якусь хуйні. Іди лише купи по цьому. По чому? По 50. Ні. Ну,
Що ти хочеш? Вона Айка цю хуєту. Де я її куплю? Щоб стопсти? Та там де таке? Ти що хочеш курити? Не то що курити, ну типу. Там таке не продається. Там продається по 60 рублів. То в мене налічки нема, блядь. А й вона продає. Де продається? В стопі продається. В стопі продається. Дайте тобі гроші. Давай, я тоді скажу. То в городі по 30, а в них по 60. В них по 60. На, тіряйся. Тіряйся. А ти вже, сучка, блядь, крашеная, сховала свою шубейку? А хочете, сходим на этот, на кладбище? На кладбище пойдем, походим. По кладбищу хотите? Артур, шо? Так, ти не видумай цього. У тебе срака є чи що? Ти займаєшся? Я зараз не ходжу. А що, ти ходила? Звісно. І що, тебе жопа є? В мене жопа по житті є. Слухай, на, вийди з квартири, де деньги не лежать. Мені кладбище рядом, можна піти погуляти по кладбищу просто. Побачити, як мертві з косами. Ну, треба, щоб телефон зарядився і повербанк немного. Тому що, блядь, розряджаєте, ви з дохуя ви висасуєте всю енергію. Понимаєте, блядь, ви все сосете. Прямо, мам, яку-то девочку бы найти. У нього в деревні є хто, блядь, вообще? Девочку, в садику девочку. Бля, ну, даже подруг нету никаких. Ну, это пиздец стоит. Там сонце. Я вдіваю капшу, щоб мене ніхто не бачив. Ні одної подруги нет, я їбу. Який ти хочеш айкос? Там є разниця. Да мені без разницы, Інга, любий. Ментол подойде? Та пеніс подойде теж, да любой. Любой. Пеніс сер. Блядь, даже, мене даже подруг нема, ти понимаєш, щоб ти зараз позвати якусь подружку і з нею потусити. Нахуй тобі ці подружки, блядь? Ну, потом... Ти зараз... кончачки, нафиг їх зараз днем приводити. Артур. Не сусідка хуйною, работает. Блядь. А, щоб просто потусити? Ні, да. Нема таких. А цю кобилу, блядь, ти не хочеш потусити? Сьогодні будь туса, а я цей час напівся. Так вона работает. Работает парикмахер. Работає? Да. Вона парикмахер в Україні. Ех, я Катю напишу. Парикмахер, блядь, не в'єбєнь. Ти зде, дура кончена. Вона парикмахер, вона вже там давно робить. А ти цвіти збираєш? А живе з цим чи ні? Іди бруди! З цим пелихом. А ти з ким їбеся, Еся? Давай тіряйся, поки при пам'яті. Взяла бабло і пішла. Розвий кофточки і вийшла. Може підвезе папу? Блядь, ти що, й ходити не можеш? На лодки! Чи що? На лодки, Ріллі. Пиздите, пиздите, блядь. Не. Не, за сразу за голову. Айка, сумка. Бля, пацаны, я вчера так отдохнул, блядь. Мы вчера... Очень много, я вчера грязюки насыпал. Потом поехали в сауну еще там. Не, ну типа, знаете, что я понял одно? Кот умер. Ой, блядь. Слышишь? Ты живой, брат? Ты живой? Ты живой? Мяу! Мяу! Алло! Живой? Ты живой, серый кот? Серый кот? Ты живой, котяр? Ты? Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Господи Бог! О, а яички-то прикольные. Сейчас когда щелбан тебе, да? Инга, ты можешь потеряться еще нет? Что ты насыпаешь? Давай. Маску надо, блядь. Конечно, что ты без маски ходишь? Короче, ребят, знаете, я подумал, что мы делаем с вами. Мы с вами сегодня приезжаем в Киев. Сегодня приезжаем в Киев. Пятница, четверг мы чилим еще, да, вместе. Ты что, дерьмо? Я хуй знаю. И в субботу мы едем в Харьков. А? В Харьков на 2 дня. К булочкам. К булочкам. Раздвигать булочки будем. Едем в Харьков. Чилим там, Мирельчик, хуельчик. Делаем грязюку там. Потом я приезжаю во вторник, в понедельник. И у меня еще будет 2 стрима ёбнутых. Ну, короче, у меня столько планов наперед. Это пиздец. Но очень дохуя.
Очень много планов. И, ну, типа на стримы, на контент. Главное, чтобы силы были. Ну, я вчера немножко отдохнул, знаете. Опа, мама. Что такое? С кем я еду? Сам еду. А, конкурс истории. Блять, конкурс истории, я не знаю. Так, Вадим, я еще свой конкурс не закрыл, но я закрою. Там баллы подсчитали. Мы еще раз, короче, выберем и все. Мама, у нас кит мэр. Нет. Четыре так спит, ему насрать она все. Ничего там не спал. Будешь тебе день спать. Ну, маленько еще. Я в Харьков поеду, мам. Чого? До дівки. Коли? Післязавтра. В суботу. А ти вспієш до середи приїхати? А, блядь, там... Да. Я в понеділок Київ вернуся, а там ще раз в деревню. Тобі ж треба забрати паспорт, ти що? Де можу в четвер приїхати і в п'ятницю? Ну, не знаю. Дивись собі. Помни все. Не будь як Інга. Тут помни, тут не помни. Бля, от... Скільки поїздок, скільки всього, ужасно. Плани як в Наполеона прям. Ви стрілюєте. Ви хочете на кладбище? Я це кладбище. Кладбище буде на проводи після Пасхи. Пацани хочуть на кладбище. Зараз прям так. Ну, ну що, мені можна їх зводити, мам? Можна їх звожу? Немного. Ти що там дивиться? На ці пам'ятники цих мажорів все? Да ні, ти там... А що, є такі? Як тільки заходиш і йдеш, йдеш, йдеш по асфальті, то там такі пам'ятники стоять. Всяким цим, що дуже при баблі були. А ну, більше що там дивитися? В гараж батя, бля, батя в гаражі, що треба в баті зайти. Як кладбище, про що ти говориш? Пойдем в гараж к батя. Пойдем. Я надеюсь, вы зайдете. Гараж закритий. А батя де? Повіз. Що повіз? Її плайкас. А, він її повіз плайкас? Да. Бля, я думаю, зловити її. Боже, мене, я такий закумарений, я взагалі не розумію. То розкумарився. Що це робити? Що, ви заряджаєтесь чуть-чуть там чи ні? Хуй там плав. Повіз сеструху в магазин, вона ходити не вміє. Ну, що там? Зарядка моя. Везде все село, мам, ну що таке? Уже все село. Может тебя научить стримить? Будешь стримить? Я тебе рекламу вставлю, будешь деньги зарабатывать, а? Не хочу. Не хочешь деньги зарабатывать? Не хочу тебе много пиздеть. Каждый день, язык, да? Болеть. Ну да, это сложно. Каждый день тебе. И мозг напрягать. По 2 часа в день. Вот так по 3. Не хочется пиздякало, это себе робити пиздякало. А давай мы с тобой постримим, как мы что-то готовим. М? Когда-то? Ну да, ну там еду, ты ж повар. Какой повар? Да как кто? С хуем она то. Просто? Ну, что-то такое классное. Что мы можем классное сделать? Все, что хочешь. Любое блюдо. Вот, заказывай какое-то блюдо. Все, купляем ингредиенты и... Чат, какое блюдо мы готовим? Чат, какое блюдо мы готовим? И мы выберем. Суши. А, суши, блядь, я вже готовив з тими кобелами і з тим білобрисим суші, я бачила. Щось напхали, напхали, туди їли, рис твердий. А, це ти про індіани чи? Ну і Діану, оце, що ми робили, да? Ну так. Да. Та вона повинна готувати той рис 6 секунд, бо це її національне блюдо. Ну так, да, в принципі. А вона щось там наготовила Луця, що не буде їсти Куці. Ні, ну, вони ужасні були, я типа... Я взял в рот, я даже переживать не мог, я выбросил. Я там просто рыбу кушал, а я борщ. А я борщ. О, борщ круто. Меня зарейдили? Кто меня зарейдил, да? Спасибо за рейд, брат. Я не вижу кто. Спасибо за рейд. Борщ. А, Михалина? Спасибо, спасибо, Михалина. А кого привезти до нас? Михалину чи Диану? Михалина. Михалина? Красивиша?
Ні, не в тому, просто вона така інтересна. Так треба смущатися. Хіба вона може смущатись? Ні. Я думаю, вона б не проти була приїхати. Ну, я не знаю, вона... Я думаю, що вона така, як ми, якась ту-ту-ту-ту-ту-ту. Віка казала, що вона класна. І взагалі вона собі така борцуха, мені подобається. Нормально би, да, провели время, да? Да. Вам прийомчиків би навчила. А вона слухає, вона дивиться теж. Да? Да, вона нас бачить, вона в чаті пише. Ну все, ми маємо Михаліну завести, щоб село. Вона не перелякається, тут нічого. Да вона ні, все вона, бачила. Вона з Житомира. В житті. Ну не важно, що вона з Житомира. Це ж село теж, по суті. При чому тут село? Вона що, в селі живе? І коров пасе. Вона нормальна дівчинка, живе в городі. Вона вже бачила всю світ, і там була, і там, і там. І я кругом її бачила, вона така крута. Це я вже буду... Це Танька як причепилася пиздіти, блядь. Це пиздіти. А яка Танька? Яка Танька? Ну, в стопі. Продавчиня. Михаліну везем до нас. Все, і тобі пізда. Боже! Щоб так по боксу виступати? Да, я скажу, їхати прийоми знайтись там через пару. Я колись, а ти скажеш, що я колись дуже по карате виступала. Ну це ще коли. Да, де ти виступав? А далі вона ходила на карате? Я в 14 років ходила на карате, на кружок. Тут ви в мені ходила. Кружок, Максим, ти по кругу би пішла даже. По кружок. І вона ходила, слухай, рік ходила на карате, Артур. Хочу казати все на нього і на танці. І ти ходив, і Каріна. Дві як в нас все. Тільки я не ходила. Ти повар. А мені не на. Я не повар. Я борцюха така собі. Ти ви, ця ніж... Петруха, ти да, Петруха. Так, я Петруха, ця що пацанка. Я хотіла би таку ногу цю задерти, тако раз і все. Ти щоб десь курив? Курив? Так. Да. Ну гайда. А якось у нас не обговорю вовсе. Ну хочеться так тічуть нікотину. Боже, і вони глаза. Бо це мозк дає знати про це. Скільки мене розбудили? Десь? 9 я тебе розбудила. Ні, ти ще спав. Піздець, я їх 5. Я в 5 ліг. А ти чим займався там? Ой, ти в 3 приходив сюди. В 5 воду приходив. Я в 6 приходила по воду. І що, застала його тут теж? Ні, то я, він каже в 5, а я в 6. На кури. Ну тут його на 5 затяжок, я тобі говорю. Що? Що на 5? Я роздіваюся. Чого? Роздівайся, бери. Роздівайся, поки при пам'яті. Роздівайся, лажись! А чо? А чо б на 5? Ну, бо він якийсь, блядь, наверное, смотри, як ти вичаний, блядь, да. Тому що ти його заряджати будеш? Та він заряжений! Він поломаний травіком, стати ногою на нього треба. Блядь, він так смердить, він так піздець. Мала вже чистила, все робила, все чистила. І чистила і курила, да? Ні, ні, вона не курила, вона не курила. Куривом, а, ти розтібай цей замок, щоб я тобі тут нічого не розчіпай, що? Що тебе роздіваєш, ти не тобі скин? Розчіпай зверху, що? Да, ребят, вот така у мене сімейка. А батя в гараже? Да. В гараже в негліже. У метрі. В пальті. На, слава Богу, що не на Петрі. А що, це вже мін може бути під Петро. Оце то давне. Ідем в гараж. Гайда, вали. Ні, нормально. І вали його на бок. Мені не приходиться резинка. Я тільки пасу і пойдем. Пасу. Я пасу тільки. Хорошо, що не отсосу. Пасу і пойдем. Чекай, да я резинку візьму. Блядь, Інга, я так стати хочу, ти ще пішла в туалет. До нас приходить зять. Ти вже, блядь, аби ти щоб ще не обіцявся. До нас приходить зять, то він ходить до гаража собі, там таке поливає. Постяти? Фікус поливає. Він... Він каже, поливай, Маруся, фікус колись ти. Блядь, я, мене просто з ног валюся. Я тобі зараз дам по плечах, і тобі буде хорошо. Не надо. І ти аж бігом прийдеш в чувство, блядь. Ти подивись, з ног він валиться. Не коц. Не з... Ти ж зараз... Ти тупая. Я такая тупая. Я кручу все, я такая тупая. Що це за ковкес? Ого, який ковкес у нього.
Бронежилет непробиваемый. Блядь, а сколько он важит, этот ковчег? Ничего себе. Кофта такая тяжкая, бля, качаться с ней можно. Да, а дай мне какие-то тапочки, я до бати пойду. Что такое? Что такое? Что это такое? Что? А что ты их развернула, чуешь? Чтоб они не бачили, блядь. Так они все бачат. Не бачу, не бачу. Глянь, яка кофта в нього грубая. А что ты? Блядь. Что ты их развернула? Поки тебе нема, то я розвернула. Папі подогнали знову буці. Ну, це тебе... Що там за буці? Ану, диви. Діма подогнав папі знову буці, щоб він тако просто на роботу ходив. Треба 700 рублів ці знову буці треба віддати. Кому? Дімі. 700 рублів Дімі за педалі? Бо він не вже ходить. Ну, я віддам. В нього є кожен і хороший, то він на Карпати поїде, на Пасху вдіне, на Рождество. А цього кожен день ходити, то хай ходить в цих сновбусах. Дай мені якусь куртку і тапочки. Бля. Ти що, ти покури? Да. Ти що? Ти мені так розпарило мене, йогнеш. Що? Розпарився качан. Короче, загрібло тебе, да? Да, насипало мені добре. Ти що, да я як зомбі. Піску повні вуха! Вдягайся капюшон, Артур. Та я ж... Вдягайся. А баби є якісь ті, що помотлошити? Які баби, блядь? Помотлошитися йому треба. Ти чого різніного не взяв? Ну, треба помотлошитися. Найти якусь подругу. Ну, Нінку Тарапату заробить. Нінка Рапата? Що це за Нінка? А Нінку Мончучку я тобі ж... А що оце? Я це вагання. Або Дуську Попсариху. Попсариху? Це по сіки вони тон? Псариху на псарка стара. Це по сіки вони тон? У нас є Ганя тут. Ось скільки вони тонуть. Гальошина. Гальошина Ганя є. Що я її кіла пиздити. Дуську Попсариху, либо Нінку Мончучку. А скільки їм тон? Ганя ось у нас є. Скільки її повозить. Ну вона боїться вийти на подвір'я, як я проходжу. Їм повозить. Вони вже все стягнулись, вони цілки перестрілки. Вони вже будуть останній раз, як перший раз. Що вони там пишуть, ану-ану? Вони так сидять. Вони самі хочуть тої попсерехи. Вони б її мотлошили, б їм рвали, як хтось горів. І газету. Я до баті дійду. Боже мій. Задаси ж баті цей вопрос, кого тут можна змотлошити? Хай батя скаже. Може він знає? Йдемо, спросимо. Може в нього, а я завжди підслуховувала. Батя! Іди туди. У мене телефон зараз сяде, 100%. Батя! Я до тебе в гараж. Чуєш, є якісь дівчинки на районі? Хто? Баби на районі, щоб змотлошити. Ну ти... Є щось? Є? Мама предлагає мончариху або якусь попсячку. Не знаю нічого. Не знаєш нічого? Що ти робиш тут? Шлотку мої, бач. Бо вчора виплив. Темно було вже. Пройшов перевірку. Темно. Так електроскутер, да? Отець. Ну да. А то вот этот... Поміняли, покришку поміняв, поставили це. Цвіт зробив. Прошлу зиму всю катався, якщо зими не буде, буду кататися теж. Ну, прикольно. Ну, в смысле, по ділах. На роботу, з роботи. Що я тут ще поміняв? А в гаражі що у тебе інтересного? А що мені інтересно, нічого, мені тут все. Інструменти. Хоч видно? Да, я не буду глубоко заходить. Да? Да, Марку. Можешь зайти посмотреть? Ну, то у меня просто интернет пропадет, если я буду заходить глубоко, да. Это же гараж. Всякие. А дай сейф с грошми. А? Сейф с грошми, да. Сейф, но без дверей. А, да, действительно сейф.
Машину, батя, машину хочешь, батя? А? Машину. Ты машину надо гараж. Так а я тебе говорил, сколько раз, когда купим гараж. Да? Да. Я еще не знаю, ли он созрел этот мужик. Созрел? Он скоро перезреет и все, блядь. И уже не будет ни у кого гараж покупать. Ну, молчи, батя, я ему уже говорил уже сколько раз. Чтоб он через дорогу тут. Что молчит, не знаю. А что ты, когда в хату пойдешь? Надо провести и на два гаража, чтобы батя стримы проводил. А? Да, батя? Будешь стримить? Да. Научить тебя? Да уж. Ну а что ж? Я канал о рыбалке. Канал о рыбалке? Как правильно кидать палку? Да. Оп, прикольно. Ебать, все на довольничьих. Выше 70 тысяч. А ты когда на рыбалку? Не знаю. Надо мотыля. А мотыля сюда не везут. А удочки у тебя суперовые? Удочки у меня, да. Новые не нужны? Новые? Да. Нужны. Так а что ты не говоришь? Ну там... А? Надо просто написать, какие. Все хотят... Все... Давай, скажи мне, какие я тебе куплю. Ну, сейчас я не знаю, мне надо написать. Потому что вот эти телескопы, они ломаются. Дешевые телескопы, они ломаются. Надо дорогие? Ну, такие в пределах... Сколько они стоят? При пределах 2000 гривен. Так это немного. Хороший телескоп. 8-метровый. То, что ты мне подарил, я его держу только на береговую рыбалку. Так ты ловил с него? Ну, я постоянно рыбачу. Но он не настолько прочный. А, тогда надо покрепче. Сейчас мы дома поищу я что-то тебе. Пойдем домой, батя. У меня телефон садится. Мы сейчас поищем батя удочку и закажем. И телефон садится всегда. Типа, блядь, очень мало зарядки. Машину, оп, Йосип. Иду курити. Я так набралася від тебе якогось позитиву дуже багато. Мені так якось прикрощай. Мислі прикрощай. Прикрощай ці зйомки. На одній, на ну, я сьогодні не по зйомкам. Вчора був пізньо, а сьогодні я не хочу. Я на одній волні, і це в мене вже як тільки ця камера, і вже щось ще треба говорити, заживає. Ніби ти оживаєш. Мама, это нормально, на стримах так же. Ты типа, это должно так и быть. Тут не ходишь такого, а тут только целой, только коц, и уже связь с космосом. И где этот разговор берется, где эти фантазии, где это все. Это называется талант. Талант от космоса. Инга, давай сюда. Десь воно все тут таке береться, щось кажеш, щось робиш. Хорошо, що ти, блядь, і енергії повно від тих всіх людей, що тебе дивлять. Хорошо, що ти, блядь, покурив. А що? А тобі що, не маєш курити? Ні, не вставляй, мене телефон сідає. Куди ти що маєш вставляти? Там ж зетка є нафіг. Зайшла з траси. Wake up. Натільки знає make up. Или minuet. Мінієт, що це за мінієт? Що зараз таке мінієт, блядь? Боже мій, що таке мінієт? Інга, що за... Не на чому ділять тот мінієт. Що таке, Інга? Перевелись. А де сіл он? Да. Тут то ключе в веранді, в коридорі біля... В коридорі. Не так! Тут то зразу. Заїбали нахуй, блядь. Ці підписчики. Що ти зняв папу? Да. Він казав, чи пчелки тут на сняна районі? Казав, нічого не казав, я вже немає. Ага, нема, замовк, сука! Нема пчелок, да? Бо в нього зараз Наташка Кацапка появилась. Вона тільки дзвонить, він по-русски з неї. Сказав, що раз, блядь, по-русски до неї заговориш, піздець її буде. Вона галоші продає, вона добре їбеться в галошах обійдеться на базарі. Всі кажуть, прийди на базар галоші, нахуй по-русски дай, блядь. Буде по-русски з неї розговорювати ванай. Бег, дам, блядь, кацапку, курва, нахуй. Я осуждаю. А я что сказала таке? На к нельзя говорить, мам. На букву к? Да, нельзя говорить, осуждаю. Кацапка не можна? Да, так не повторяй. Це мені кликуха. Слухай, дивися, вже 11:30. То що? Ну вже треба таку трохи збиратися. Мені то чемодан зібрати. Мені теж. А йому що? Я собі розбавділася і все пізде. А то скільки б'ється? 15 минут? Осуждаю. Чую, що я брова сповзла, мені не кажеться? Ресниця? Брови в неї злітають. Подивись в камеру. Відлітають всі?
и эти шторы, и то, что написано, а то наклеено в ней с целого ракала брови наклеены, что я кухню а брови твои? Чи вкрала? Мої, естественно. Вона наклеїла їх. Вони наклеєні. Ти себе додала ж бровей? Ти що, блядь, ідіот? А рісниці твої? Ну, рісниці ні. Так нахуя вони твої? Я теж таки думала зробити, але не хочу. Та ні, тобі красиві. Тобі тобі не немає їх взагалі, нафіг вони мені. Треба спати такого, не повернутися, нічого не торкнутися. Не хо. Ну да, вони такі огромні, нахуя ці віяра. Ти югу збирати. Шабо Голлівуд, бля. А як буде сніг, нападає на них сніг, буде Дід Мороз. Ні, на них нічого не падає. Ти ще чіпляй бороду і дай Дід Мороз. На них нічого не падає, я тобі кажу зразу. Або не мейкай здорово, як ці штори на машині, да? Ці вітродуви, як воно називається? Сережа, ти тут пропустив? Вони такі мейк, ніби вона сварку варила, і ці люди, що варять сварку, вони роблять кліп, ніби кліп знімають. Дядя, это резюка, чат. Кому непонятно... Колобаня! Это колобаня! Колобаня — это лужа. Учим украинский... Калюжа! Калюжа. А, но оно круче по-украински колобаня. Хай бы эти все русские говорили не калюжа, а колобаня. Вот они бы были крутые бы тогда. Как бы всякие эти русские люди, ну что не понимают украинскую мову. А бачу, что жалко, я не понял, что было крутое. Боже, морда не влазить в об'єктив, ще й жалко. Боже мій, тихенько. Бачу жалко. Такий бідний суслік там, да? Господи Боже. Єсть, кушає за троїх. Туалет ходить більше, ніж єсть. По 3 кілограма. От хорошо йому здесь, плохо йому здесь. Насилують його здесь. О, я його ще би і знасилувала. Но не тем способом. Артур, де ті стікер? Де вони? Там, де їх ти купила, там вони є. А де піздіки? В сумці в тебе? Піздіки? В тебе стікер в сумці, а хуй на думці. Батя, що ти робиш, батя? Батя, буде ножи точити. Ну, ножики на мене, а я зуби на тебе буду точити. І все. І посмотрим, хто кого. Давай удочку виберем. А це вже дві удочки, блядь, нам. Я вже частокол з них зроблю. Забор. Тобі треба, блядь, удочки, господі боже. Які ти хочеш? Давай ми зараз посмотримо. 8 метрів. 8 метрів? Да. Ну що ти член зробив 8 метрів? І возле шеї замотали, на плечі і на сіпи. Давай фільтри. Тип, який тип? Названня. Телескоп. Телескоп, є такі? Ну, да, телескопическая, 8-метровая. Может, он и як понесе? Не спільнова. Він ще у бару, а вудочка вже в Козирівці. Це пиздец. Морская вот так. Ну, морская? Да, морская. Мощная. Там дуже крепко морская. Ти подиви, блядь, яка. Ти так вер, блядь. Ти так вмієш курити, як їбатися. Там на этом... Михалыча там есть. Где сюда? Ни то, ни то не умеет. Маш, иди сюда. Какой? Морской. Бляха. Пустой айкос нафиг, блядь, без айкос в жопу. Осуждаю. Морские, у него морская удочка. Морскую хочешь? Ну, тоже супер прочная. Морские. Он моряк, он слишком долго плавал. Сейчас тельняшку ему надо. Ну, есть вот по 14-18 кисок, хочешь? Ого, вот это, нет, это... Скажи, какую? Это круто, очень. Так а что, и что, давай я тебе прикуплю. Морская, где тут длина написана, мне надо длину. А, может, фильтр выбрать тебе длину какую? Длина какую надо тебе? 8 метров. Есть 850 метров. Не, ну, 850, ну, я помню, 8,5, да? Ну, 8,5 пускай будет. Ну, вот, допустим, за 12, давай посмотрим, давай. Это тоже дорогие, зачем мне такие дорогие? Длина 2,64. Не, 8-метровые. Кликча секси 2. Смотрите, как это еще не подходит. Это не подходит? Ну, мне длина 8 метров. А как понять 8 метров? Ну, телескоп раскладывается на 8 метров. Телескоп. Это не спиннинговая удочка, а телескопическая. Удилище? Удилище телескопическое, да. Киев, сейчас посмотрим. Где характеристики ее? А, характеристики, вот. 1,78 метров. Не. Сложено. Это спиннинговая. Они маленькие, типа, да? Да, 1,8 метров.
Так они, ну, окей, морские, цена, без, производитель без разницы, да? Специализация спиннинга, да? Он отличается. Какая? Так, морская рыбалка. Дальний загруз. Троллинг даже есть. Нет, нет, это не отсюда. Лидута? Ты кажи конкретно, как называется удочка, если ты десь ее бачил. Это я ж не... Что ты не записал? Скажи, как называется, я тебе куплю, слышишь? Ну, давай, давай. Сегодня. Материал, вес, страна производителя, страна регистрации бренда, сезон, количество секций, материал. Материал, может, еще? Він бачив карбон, просто в інтернеті. Ти напишеш, як вона називається на листочку, і все, і він тоді найде по названню. Карбон надо тобі? Ну, не карбон, а легкий, суперлегкий, бо в мене вже рука була якась тяжка робити. Він не може конкретно сказати, що він хоче. Я знаю. 4-5 метрів, 2-1, Артур, 4, потім найдеш це все. А що, ти що куди пишеш? 8-метровий телескоп. Ти кудись пишеш, Йосип? Пиши 8-метрова удочка. І тоді вибіє тобі, які вони є, производство чи є. Ну, я не от нуля, ми чисто 8, да, допустим? Ну, да, чисто 8. А ти який Йосип на кобилі, блядь? Тихо, бо він при ділі. 8-метровий удочка. Я цього не можу, якщо нема що робити, мені треба курити. Ну, ось що є. Чого ти ходиш, то штору закриваєш? Ти штора? Ти закрив камеру, старо знімай. Камеру закриваєш, Йосип. Ага, це ж... Йосип, вес, вес морський. Кажи, Йосип. 4,5 метрів, блядь. Я тобі найду ту удочку. Я напишу в Google і тобі найду. Боже, я що хочу найду. Длина. Навіть того, що ще нема. Я ж вот так делаю. Ну, длина вот уж 0. Да, це 8 метрів ставим. О, да. Показую. Пусти кота, відкрий двері. Не показує. Не показує 8-метрової. Блядство, да? Угу. Фільтри морські. Я тобі як знайшла чехол? Блядь, я не можу з цього телефону істити. Артур, ти нічого не знаєш. Короче, ви я сама найду. Удочку я тобі куплю, чуєш? Круто. Батя. Угу. Яку захочеш? Скажеш мені. Хорошо? Угу. Сережа, ти просто не вмієш і не знаєш. А ти йому скажеш, він тобі все закаже. Либо мамка тобі закаже. А дівчину не буде сьогодні? Ти дівчина. Вже Наташку приведи. Яку Наташку? Така висока, крепка. Де яка Наташка? Скільки років? Не важно скільки, аби мотлошилась добре. Скільки років? Тобі що треба? Вдів платочок на неї, і на себе очки, і поїхали. Красотка катанця. Дві встидається, сука, бо ми самі її цього. Бачка старе псе. Пся крев. А що ти шукаєш? Удочка. Ну, удочку шукаєш. А де Айкос? Женера. Заряжається. На нитями по ньому ні хрена. Ти щось понімаєш? Я не курю, блядь. Понімаєш це чи ні? Та нахуй тобі п'ю Айкос. Ти мене вже так підзаїбав, Артур. Хто? Ти, кажу, мене вже так підзаїбав. Чого? Цими вопросами. Ти уставша? Хочеш спати? Інна. Нам отложитись хоче. В неї критичні дні за тиждень. Так? В неї лоскоти кругом. Це її Йосип і в неї. Дивись, що вона вділась, пані головата. Ти зараз не десь тебе голова лопне, мені кажуть. Успокойся. Не є пов'язка на голову, щоб тихо. Вона... Не є така розова пов'язка. Я зараз тобі вдіну цю пов'язку. Не найдеш ти її, не розбирай, чи майдан той. Та я вдіну, господі. Блядь, сука, зараз буде все розбирати з чемоданом, ти знов склад. Що дурний робить? Воду міряє. Так само вона щось то забула. І без кінця цей чемодан розкриває і закриває. Я їй все склала нафіг. Да, ребята, вот такая жизнь в деревне. Я так хочу спать, ужасно, бля. Так, это еще часа полтора осталось к выезду. Ты хоть знаешь примерно цену? Нерчук! Батя! Я не знаю, но я вам скажу. Шо-шо, мам? Він ціни не знає. Та зайти до Михайловича на сайт, там, рибак є. До Михайловича на сайт треба зайти. До Михайловича на сайт. І випити того, як на букву ту?
трактанту. А трактанту треба якити, він тоді тобі подарує удочку. В якому він городі знаходиться? Це не цей. Михайлович, це блогер. У нього на стенках там удочку він продає. Іменно ту удочку. А, ти дивишся якусь по рибалки блогера? Так, да, так. Да. Старий такий дід без кінця в очках, бо без кінця. Це не цей. А той адрактант п'є. Ні, це... І в очках, що зимою, що літом він в очках. Давай. Михайлович там є карап'ятник. Він був... Карап'ятник. А він не єб'ятник. Зело. До нього він ловить коропецю за пиздецю. Він торгує цими удочками. А коропа за яйці. Він з України чи з Росії? Український. Так, ну так все, типа, давай... Я потім до нього зайду. Ну, на я з ним познайомлюсь. Де купити? Ти бачиш цю водочку. Я заказую, що він тобі висилає. Він прямо водочки ці подає, так? Да? Ну, торгує по пошті, видно. Він тобі патеку бамбукову прийшла, де будеш ти сосати бамбук. Я не знаю, скільки на коштує. Ну, якщо це від нього, як от кутюр, то ти всі удочки продасиш і купиш ту. Хорошо. А така Оспрей удочка 8 метрів. Вона дешова. Це дешова. Да. Ну, зараз прочитаємо. Це дешова удочка. Карбон? Старий. Карбон, ну я хочу... А ти яку хочеш? Поліпропілен? На... То візьми з тих трубів поробиш отоплення. Ні, зайди до Михайлович, пропиши Михайлович. Зайди, візьми ти і зайди, де він живе. Зайди туди, до нього. Рибак Михайлович. Давай, рибак Михайлович таке називається. Да, Михайлович, да. Короп'ятник. Стерв'ятник. Рибак Михайлович? Да, Михайлович. Михайлович. Ну, надо, бачиш, він це... По рибалке выступает, у него эти удочки. А ты почему выступаешь? Куда зайти, чтобы найти вот эту, что... За дешевые удочки. Вот мамочка клюла на трофейную акулу, да? Магазин, вот, да, вижу. Спиннинги продает, да, катушки. Шнур, силикон. Все и продает. Удочки именно телескопические. Да, он находится. Это его сайт, да? Да. Да, он продает. Он крутой блогер. Да? Блогер, да, он блогер. У него удочка там есть. Ну все, мы на сайте, бать, мы идем искать. Как называется? Удочка. Надо поискать телескоп там. Это отдельно треба заходить, это треба півдня сидеть. Удилище, катушки, одежда, обувь. Не-не-не-не, это не подходит все. Это все спиннинговый. А тут надо... А вот удилище, ну на удилище, зайди на удилище. Да, на удилище надо зайти. И там будет все. А тут какие? Кильки удилища. О, карповые. Вот это. Карповые удилища? Да, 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 да. О. Так, что это? Він бачив в кино, что він так з нею був. Удилища, карповые. Ну, це маленькие, подожди. Дайте ніж поставлю. Что ты тим ножиком тут ты что? Кавказец, це ми кавказских травей. Мама, тихо. Мама, ти мешаешь. Яко тебе? Де тут? Він ж не бачить. Ну, допустим, вот эту. Так, длина 3,6. Это не оно, да? Не, не, не. Заходь, дивись там. Ну, надо посмотреть длину сразу, да? 3,9, а написать 3, ему? 3,6, 3,9, 3,6, 3,6. А надо 8? Там у него 6-метровая, 6-8-метровая. Так, окей. А сколько ты хочешь по длине? 8. 6,8? Ну да, 6-8. Мне, по-моему, длина... А, тут 3,9 максимум, по. А не тут. Як на нього зайти, щоб йому написати, щось з ним говорити? А, 3,9, то може морські короткі, да. А там, де він був, в тому магазині, навіть десь на... У нього, кстати, це морське удилище, кстати. Производитель, по-моему, Англія. Как ще раз? Карпове. Давай, мама, я тобі кину цей сайт. І все, і ви можете, що ви шукати. Я собі сяду і розберуся. Я сама мені напишу. І коли ти вибереш удочку, просто скажи мені, я тобі гроші скину, прийшов. Тобі треба... Я собі якось з цим дядьком розберуся. Все, я от її скину. Можеш пошукати. Телеграм? Да. В телеграм-каналі. Ви просто, ви просто виберете любую і все. Ну, треба поискати. Там у нього, да.
Я потом найду і подивлюся. Всі поїдуть, я тобі... Це морське удилище, воно дуже суперпрочне. Удочку в теле? Воно не ламається. Ну, ламається, ну... А що ти б'єш на нього? На нього? Удилище це? Кропиці. Запиздець? Сучара ти, стара. Давай би ті телефон нормальний купим. Ти вже? Давно пора. Так, а чого ти нічого не кажеш? Не хочу! Ти чого? Тут хочеться, ти не даєш! Не хочу! О, це ти не хочеш, щоб в мене був. Мені похуй, який тебе телефон буде. Ну, що ти з ним маєш робити? Мені все одно. Давай підеш, купиш йому телефон. Отакий, як в мене, щоб я розбиратися. Бо такий, як в Андрея, хуйня. Повна. Що там Андрей для нього два місяці, нічого не розібрати. Батько, хочеш мій айфон? Про що ти говориш? Що, ви сторіси зніматися в Інстаграм? Ну, штани хай знімуть. Анжела, ти навіщо тут не треба? Мені Анжела все об'яснить. Я тобі об'ясню, я тобі Каріна підключив Фейсбук, сорокабанька, то все. Що, як він собі включив телевізор і дивиться, він знає в Ютубі, як зайти, і що хоч собі знайде. Що ти будеш робити з цим? В нього вон до флешка є. Йому музики не можна перекинути, бо треба через, не, як воно, блютуз. То ти зараз буде той блютуз шукати, як там вайбера нема. Я б йому поскидала ті музики, треба флешку в нього забрати з телефона, бо що десь куди не телефон і флешки прийняли. Такий телефон, щоб я понімала, от як в мене. Давай, давай, блядь, ну мені, я б зараз би сходив купив музику. Нема коли що купляти. І не треба такого на п'яну голову щось купляти. Да яку, я щас кому куплю просто телефон і все, і буде пользуватися. І він нічого не буде приймати, він буде психувати, і буде ним кидати, і візьме на роботу, в шпакльовку, поза шпакльовку, і все. У мене буде два телефони, один робочий, другий буде це. Ну, правильно все. І сімка одна буде, на два телефони. Ну, типу, дабл сімка. Ну, скопірувати сімку. Угу. Шариш? Ну, вже шару. А де та тема покурити? Може вже сіло воно знов. Батя. Все, йдемо телефон, дам, брат. Сука, перекинь мені бабло. Місля, я там грошей нема. Щоб я заплатила за ці картці? Його. Син-добитчик. Я кажу, погнали би зараз купили телефон, да? Да, ніхто вас не кинув, блядь. Как эту хуйню курить, блядь? Как эту хуйню курить? Не понимаю, блядь. Как её курить, блядь? Ну все, блядь. Похуй, нормально. Пойдем сейчас домой, пацаны. Тепло, на кроватку пойдем, пообщаемся с вами. Да я, блядь, не могу с вами пообщаться даже. Мамка еще так умеет карточку скинуть, чтобы вы понимали, с какими-то ебучими точками, что она не копируется, ее не видит банк. Ну просто не видит банк. С точками сбрасывает. Я думаю, что такое, блядь? Чё в банк карточку не видит? Батя, а что ты даже сегодня робите? Что? Что ты даже сегодня робите? Я ще не придумал. Я мав їхати в шпитки откоси зробити. Там Марка там поставила нові вікна. І просила заїхати. Зашпаклювати. А я ніяк не можу зібратися. Вже третій день їду. Нормально. Один день залишився, бо в Каріни день рождения, потім вчора на рибалку, а сьогодні ти приїхав, то я вже нікуди не. Завтра приїду. Мамки,
ножи. Я сигаю, Это такая хуйня. Такая хуйня, чё? Идём домой. Всё, мы идём с ребятами. Пойдёмте со мной. Блять, а телефон вообще не заряжается, пиздец. Вообще не заряжается. Инна, ты спишь? Да. Я покурю айкос, ты. Так что постави его на зарядку. Сам поставь. Я не могу. У меня дети на руках. У мене діти на руках. Так, а мій повербанк, блядь, а хто його зняв з зарядки? То ж ти ж? Це Інга, блядь. Тлумак. Ми йдемо наверх. Поваляємося з пацанами. Да, чат? Немного поваляємося. Мої трусики тут. Це так не треба. Треба от так. От так. Понятно? Я понял. Надо вот так. Понятно? Не надо. Блядь, дайте вас. Блядь, я так заебался. Чат, это пиздец. Я, блядь, как будто... Ну, я приехал вроде бы отдыхать. Вроде бы я, блядь, еще и стримлю с вами. И, блядь, и не стримлю. Блядь, достаю. Должно достать. Оп. Достала. Супер. Пожалейте меня. Блядь, не упади. Батя, телефон. Да я ему дал денег. Ну так вот. Заряжай. Я ему дал денег, он купит телефон, понимаете? Ну, типа, бля, я бы сам бы съездил, купил. У меня такой убитый, бля, чат. Я такой убитый, это пиздец. Просто убитый. Оп. Пруфы спит. Пруфы, куда? Детелочки, да нихуя нету. Я, короче, хотел одну позвать в деревню, но она, типа, блядь, слилась и в рот ебал. Это моя комната олдовая. Мы сейчас с вами на кровати. Что в ТГ-пруф и что? Покажи свою комнату, где ты раньше записывал видос. А так это она. Это она. Это стена. Тут, бля, это, короче, мне немножко сложно в этой комнате. Объясню почему. Потому что я тут с бывшей девушкой проводил очень много времени вместе. И, типа... Я всегда приезжал в деревню, когда... Она жила здесь, типа, шарите. И так получалось всегда, что мы в этой комнате очень много проводили времени. И я приезжал в деревню к ней, и, типа, солено в этой комнате такое. Ну, типа, ну, просто... Просто у меня бывало такое, что я приезжал в деревню на 3 дня. Я просто сидел с ней здесь, и все. И мы никуда не выходили, мы смотрели аниме, сериалы, там, фильмы. Мне было похуй. Сейчас, короче, я в Соленово. Ну, сейчас я себе вас привожу в комнату. Типа, я теперь с вами сижу здесь, а не с ней. И такое, понимаете? Так что я не сильно люблю эту комнату. Но я люблю ее, но, типа, ну, блядь, она мне грустники наводит. Потому что, типа, тут пиздец был. В этой комнате я начинал и стримить, и видосы там, типа, записывать. Тут комп стоял раньше, где вы сейчас сидите, тут комп стоял. Вот стенка эта. Сука, я телок в эту комнату переводил, вы, блядь, тоже не можете сосчитать. Это было очень много, пиздец. Типа, как и первую девушку, так и последнюю. Ну, было классно, типа. Не, я не грущу, типа мне похуй по большей части, но я вам просто говорю как есть. Машину батя помчит, ну блять, ну для машины нужен гараж, вот тот гараж, что у меня есть, тут машина не влезет туда.
Я ему говорю, давай мы купим гараж, у меня есть деньги. Типа, пойдем сейчас купим гараж, вот где-то на районе и похуй. И все будет заебок. Батя такой, ну бля. Понимаете? Мне надо еще, бля, короче, чтобы вы понимали, смотрите. Кто новый пришел, я вам сейчас расскажу планы. Я сейчас немножко убитый, меня прям аж трясет. Потому что я такой, типа, мятый тип. Смотрите, мы сейчас едем в Киев сегодня в обед. Приезжаем в Киев, я иду к Ваде, скорее всего, он будет делать итоги шоу, если я не ошибаюсь. Просто я не знаю, что сейчас на Твиче, я ни с кем не общаюсь, когда я в деревне, я стараюсь ни с кем не переписываться. Завтра у нас будет вечерний стрим по игре одной. У меня Ubisoft мне написали, мы будем вечером играть. Шоу не будет? А, у Хантика ДР... Шоу не будет у Хантика ДР? Ой, блядь. Ну тогда в пятницу. Он в пять запустит. Кто запустит в пять? Вадя запустит в пять? Не понимаю нихуя. Бля, надо Хантика поздравить. Я даже не поздравил братика, пиздец. Вот я уебище, надо поздравить. Там Гвин сегодня приезжает. Куда приезжает? Куда приезжает Гвин? В Киев. О, нихуя себе. Жорик, привет. А дайте мне позвонить, блядь. А где мой телефон? Где мой телефон? Я сейчас позвоню Роме. Мама! А там телефона нема в куртке, мо! Бля, мне надо... Айфон, да. Да, я выпал на один день из интернета, я ничего не знаю. Типа, что и как. Жорику. Так его? Це її телефон. Це її? Да, мне в куртке надо. Я выпадаю на один день из интернета, я нихуя не знаю. Нахуй. И чё, блядь, трусов не видели, что ли, нахуй? Никогда, или что? Никогда трусов не видели? Сам сходи за телефон. Да я нихуя не хочу, блядь, я просто убитый. Да мне так хуёво после вчерашнего, блядь, вы даже не представляете, типы. Не, ну мы так хуёво, мы вчера, я много выпил вчера. Подожди, Гвин приезжает в Киев, да? А, это значит, что... Ой, блядь, это значит, что это пиздец сегодня, да, грязюка будет? Мне еще ребята писали, что хотят выйти сегодня. Но у меня завтра зал. В карманах куртки нема? Не, в куртке якія виходи, ці красні? Чи на веранді? Бля, ну я зараз буду шукати. Короче, друзья еще говорили, что сегодня тоже хотят выйти. Там Ваня хотел выйти, Рома. Выйти прогуляться. Так еще Гвин приедет, так это вообще пиздец будет. Это... Я улечу. А, Гвин на похороны едет вообще. О, блядь. Ну, это, блядь, ну печально. Типа, понимаете? Это чего? Стрим из ебана. У меня два телефона, у меня Xiaomi нет. Гвин на похороны в Киеве, если что. Ну, блин, с Гвином увидеться. Постараемся. Нашли? Так и не куртки, ты что? Вообще? Да я случайно, ма. Нам скоро собрать. Сила спит? Что ты? Понятно? Я понял. Надо вот так. Понятно? Я знаю. Что еще на Твиче было? Когда меня не было, блин, скажите мне. Расскажи, что вообще вчера происходило. А, бля, я бы рассказал, но я не могу нормально думать. Начнем с этого. Но не суть, смотрите. Вчера у нас был бухич. Я собрал 8 человек. Мы посидели в рестике закрытом. В
Ваде Стим разбанили. О, это классно. Это круто. Ханечка, нужно поздравить обязательно. Юлечка уезжает в МСК, я знаю. Хантик умер. Вау. Марадона умер, я знаю. Бустер в Майнкрафт что-то там насыпать хочет. Нихуя, блядь, тут планы Наполеона, блядь. И тот Майнкрафт, тот туда, то сюда. Нихуя себе, блядь. Наполеонские планы грязные. Ну, это круто, вопросов нет. Это очень классно, типа, это классно. Так, а что мы делаем? Мы, короче, смотрите. Короче, рассказываю план. Понедельник, мы завтра в Киеве. Завтра, сегодня в Киеве, сегодня стрим. Увидимся, наверное, с Вином. Завтра днем в зал иду. Потом посмотрю, может получится залить ролик. Надо пообщаться еще по рекламе. По рекламе, потому что мне надо бабки. Мне надо бабки на буковелю вот эту ебаную. Напрямить монет надо. Так что я, может, что-то возьму на Twitch. Потом вечером после Вади стрим. В субботу утром я еду. В субботу утром я еду в Харьков на 2 дня, чилю в Харькове. Приезжаю утром в Киев, утром урана, утром в Киев. Инсуха беременна? Да не, вы что, рофлите? Не может быть такого. Не может быть, что она беременна. Сейчас вы что? Не рофлите так. Потом приезжаем в понедельник утром в Киев. Если я не ошибаюсь, Вадя в понедельник делает еще плюс КС. Я еще сижу 3 дня в Киеве. Зал, там пари-рури, пари-рам. Бля, я опять зал пропускаю, что ли, в понедельник, блядь. Только начал нормально в зал ходить, сейчас начну опять пропускать все. Пиздец, блядь. Пиздец, обидка, нахуй. Ну, это пиздец. Потому что, смотри, ебать я зала пропущу. Смотрите, я зал пропускаю в понедельник, потому что я только приезжаю. Потом я зал пропускаю в среду, потому что я еду в деревню. Это пиздец тильт. Все, это тильт. Все, я не хочу ничего говорить, это тильт. Потому что обязанности. Так дома попрыгаю все. Да не, ну обязанности перед тем, что мне... О, нихуя 384 тысячи, спасибо за фолловерю. Обязанности в плане того, что... Ну... Обязанности в плане того, что надо все это делать. Роме позвони. Сейчас позвоню Роме. Мокрица, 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 мокрица. Мокрица, мокрица. Мокрышки. А он мне, сука, ни разу не звонит вообще. Звонит, спрашивает только, блядь, там я жив или нет. Вряд ли он не спит. Угу, он же трубку возьмет, блядь. ЧСВ, блядь, на мокрице. Не берет трубку, прикиньте. Похуй, короче. Не берет трубку, похуй. Короче, смотрите. Мы вчера так повисели, что... Я понял разницу между отдыхом в Киеве и в деревне. И понял, что... Вот мы так висим, мы так друг друга подъебываем жестко. Что пиздец, я, короче, шутка забавная была вчера. Я говорю, Боди говорю, тебе на лицо часто садятся, я говорю, девчонки? Ну, типа, твоя малая садится, он говорит, нет. А другой, а Серега говорит, а ты что, говорит, не видишь, у него лицо плоское, блядь. Я что-то так вылетел, нахуй, с этой хуйни, пиздец. Ну, типа, очень смешно было. Ну, мы вчера так друг друга подъебывали жестко, что это пиздец. Ну, я не знаю, это очень жестко было, очень, очень жестко. Прям мы так друг друга хейтим, прям ненавидим, ну типа, ну смеемся с этого очень. Но в Киеве такое есть, но это мало очень такого. И я не сказал бы, что это плохо, это прикольно, но как-то, знаете, чилово классно. Но это первое, это когда мы только начинаем пить. А потом, если все нахуярятся, уже какая-то хуйня. Это уже хуйня какая-то получается, все, блядь, пьяные, что-то какие-то терки, блядь, этот базар тупорылый, знаете, блядь, гнилой какой-то такой, блядь. Я вчера с одним типом говорил, со вторым, с третьим, что-то они насыпали, мне насыпали и насыпали, блядь. И ничего не понимал, типа, что они мне сыпают, я такой думаю, блядь, все, хватит, не хочу это слушать.
Просто не хочу это слушать, типа, блядь. Чел мне говорит, не говорю, блядь, ну, типа, ну и ладно, я тоже пьяный был, и говорю. И вот я хочу, говорю, типа, любить. Я хочу кого-то полюбить, или что мне хотя бы кто-нибудь нравился сильно. Я хочу чувствовать вот эти чувства. А он мне говорит, ну, это все потому, что ты, блядь, типа, блогер. Я говорю, ну, в смысле, говорит. Ну, прикинь, говорю, он говорит, если вот такой, как ты сейчас есть, и такую же самую девушку, противоположно, ну просто так, только ты, только женский пол. И вы типа сойдете, что будет? И говорю, да я ебу, что будет, типа. Я же не ебу, что будет, потому что я же не знаю, говорю, вот, что она пережила, чтобы стать тем, кем я сейчас, допустим, есть, чтобы она стала тем, кем она есть. И типа, я не знаю, какие у нее взгляды на жизнь и так далее. Я не могу сказать, что будет. Что-то будет или не будет, блядь. А он говорит, да, вот, вот, ты бы обосрался, ты бы то, говорю, да я же, блядь, не ебу, типа, мне комфортно с девчонками общаться, но я же не знаю. Типа, что будет с этого? Как это получится? Короче, такой базар, блядь. И один нахуярился, ёбнулся, вообще упал. Побил бороду, блядь. Вызвали ему такси, блядь. Отправили домой. Ну, такое. Но в конце прикольно было. Меня учили нырять руками. Нырять с помощью рук, блядь. Ну, типа, нырять головой вниз. Меня учили этому. И научился. Потом мы парились в баньке. Чилили. Короче, в конце нас осталось трое, потому что все сели пить. А мы втроем ходили, блядь, то в басик, то в баньку, то в басик, то в баньку. А банька, блядь, вот в деревне у меня банька, это просто пиздец, она такая ёбнутая. Я ему говорю, он прям жжет нахуй, прям так жжет. Блядь, я думал, что у меня ебало лопнет. Я вот, блядь, думал, у меня ебальник лопнет от баньки. Мне прям так жгло сильно, пиздец. Ну, я охуенно почилил, очень классно. Типа, а потом мы на такси сели и поехали. Или на такси, поехали домой. Я приехал, лег спать. И меня в 9 утра разбудили, блядь, типа, о, все, съебай нахуй. Типа, блядь, говорю, дайте поспать. Типа, я ж в Киеве не высыпаюсь, дайте хоть здесь, типа, до упада поспать. Мне сестра будет в 9 утра, думаю, ну ты, блядь, и сука. Типа, ты хитрая. Потому что, ну как, блядь, я теперь усну, чтобы выспаться. И я сейчас такой мертвый, это пиздец. Это пиздец. А что ты такой убитый? Да я пил вчера, блядь, мне немножко алкоголя внутри осталось, я типа ничего не могу. Ну, понимаете, вообще, типа, никакой, ну, таким, как сейчас вы меня вряд ли еще когда-то увидите, потому что это только на IRL стриме, блядь, такое, ну, я сразу подрубил, как проснулся. Обычно вы знаете, что я там ебашу, разъебываю, блядь, контент, вся хуйня. Ну, ничего, я сейчас растыкаюсь, приеду в Киев, мы будем ебать дальше. Мне нравится движуха. Ну, мне нравится такой IRL-стрим. Я мою попиздеть, типа, вы можете посмеяться. Типа, я считаю, что я делаю охуенный контент. Мне похуй. Ну, хотя бы стараюсь его делать охуенно. Мне это очень нравится, пиздец. Я прям очень кайфую. Я сейчас посмотрю клипы. Ох, ебать, там клипы насобирали. Хардплей, блядь, Лёха, вау. Не, ну это пиздец. Ну, наверное, Twitch FM просто разъёб. Разъёб Twitch FM пошёл, мне кажется, да? Мамка делает контент. Ну, согласен, брат. Big Baby Tape зашел в хаос, блядь. А, ебать, что это? Что ты снимаешь? Что ты взяла? Что тебе показать? Сэм? Я снял. Что ты Сэма взяла? Швепс? Бля, как же вы грязно называете эти клипы, это пиздец. Хардплей, бля, Лёха, хардплей, блядь, ебать вы даёте чат, блядь, это так охуенно, пиздец, это очень круто, это классно. Ладно, я буду, наверное, закругляться. Буду отдыхать немножко. Мне просто через час уже выезжать и выходить. Вы... Что вы? Вам хорошего дня и вечера. Надеюсь, вам этот уикенд в деревне понравился. Скоро будет еще грязнее, грязюка. Подписывайтесь, обязательно подписывайтесь на телегу, на все остальное. Чтобы, типа, ну, нормально насыпали, да, грязюки. И увидимся, ребят. Не скучайте. Не скучайте. Я хочу дать карту на рейд.
Я могу это сделать. Картман ЗБС. Так, давайте попробуем дать рейс телефона другого. Пока, пирожок. Ну, давайте, пирожки. Не скучайте. Не скучайте только. Не люблю, когда за мной скучают. Просто ждите. Блядь, надо говорить модерам, чтобы они... Есть рейд? Заебись. Спасибо за подписку. Не скучайте. Ждите. Просто ждите. Хорошего дня вам. Пойду отдыхать.